раді бачити вас у нашому гарному садковому залі. Ми будемо сьогодні ярмаркувати. Вам хочеться побажати гарного настрою, сонячного, яскравого здоров'ячка. І будемо підтримувати наших артистів оплесками. Вони дуже-дуже хвилюються і дуже готувалися до цього свята. Ходім швидше, хоч би на відкриття не спізнитись. А ось і відкриття! Осінь гості завітала, листячко подарувала, ой, яка вона гарненька!
Якоб знайшла грибок, ухопила та худенько заховала в теремок. Молодець. Ось і Богдан. Ось і завітала до нас Луквань. Всі нам осінь сідуло за... Роза забувала свято, щоб сідуло не забувала. Спешите поспевать его в подать того, и для них...
Чудо, миле, дай, упы, дуля,
тільки по ярмарку ходила, так зголодніла, наче тиждень не їла. Дійсно, треба нам щось пошукати, чим таким поласувати. Може, якісь пироги нам запропонують, чи щось таке смачненьке, гарненьке. Наш лоточок не минайте, пироги з сиром в нас придбайте. Рум'яненькі, кругловиці, з української пшениці. І солоні, і солоденькі, всі вони в мене смачненькі. Коли їсти вам охота, лізуть самі вони в рота. Ой, дякую, дякую. Дайте пиріжечки. Але крім пиріжків, може ми ще щось подивимось, щось веселеньке? Звичайно. Крім того, що їсти, треба ж і веселитись. Це ж ярмарок, так? На ярмарку веселому треба погуляти. Та і весенню вже придбати. Ану, продай нам гарну гру. Зараз ми пограємося в гарну гру. Продавай нам гарну гру. Так, будьте уважні. Дівчатка, підтримують, вони нам допоможуть того води зібрати, так? Черепички, підмалюю личко.
Але я оце думаю, кума може нам овочей якихось купити. То мені борщ нема з чого варити вдома. Як же ж без овочів? А ну хто нам додасть овочі? Капусточки чи картопельки? Що нам хто буде продавати? Гуска у нас є. Гуска? Да. А ну давайте. А що ж
там десь лежить. А де ж там гуска? Зайди лежить, бо посиніла. Мабуть. Не знаю, кума. Маленька. Щось вона синіє. Навіть зелена. Ой, кума, якби ти знала її ціну, то й сама б чи посиніла, чи посиніла. Дякую.
На доброму ярмарку ми побували. Осінньому, чудовому. І, звісно ж, ярмарковому.